Слава Україні! Триває 263-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Продовжує обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. З метою поповнення втрат ворог продовжує підготовку мобілізованого особового складу у військових навчальних закладах, центрах підготовки та подальше переміщення цих осіб до районів ведення бойових дій. Протягом поточної доби російські окупанти завдали один ракетний та 6 авіаційних ударів. Здійснили понад 14 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. У військових комісаріатах Брестської області у період з 7 по 11 листопада проводились заходи з уточнення особистих даних чоловіків призовного віку. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів, зокрема із застосуванням ударних БПЛА з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку – з артилерії різних типів. По районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Бугруватка, Огірцеве, Різникове, Вільхуватка, Колодязне, Бологівка та Фиголівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, по районах населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Терни та Зарічне. На Бахмутському напрямку з усього спектру артилерії. По районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Андріївка, Зеленопілля, Курдюмівка, Озарянівка, Залізне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з різнокаліберної артилерії. По районах Веселого, Кам'янки, Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки. На Новопавлівському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії – по районах населених пунктів Парасковіївка, Вугледар, Богоявленка, Павлівка, Новоукраїнка, Причистівка, Велика Новосілка, Времівка, Тимирівка, Новопіль, Ольгівське та Полтавка. На Запорізькому напрямку з артилерії різних типів. По районах населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка та Малі Щербаки. На Таврійському напрямку артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Вища Тарасівка, Милове, Золота Балка, Михайлівка та Шевченківка. Безпосередньо вогневого ураження зазнало село Добра Надія Дніпропетровської області. У звільнених населених пунктах Херсонської області тривають стабілізаційні заходи. Відзначається нарощення угруповання окупаційних військ в районі Мелітополя Запорізької області. По периметру міста будуються укріплення та фортифікаційні споруди. Цивільним заборонено наближатись до району аеродрому. До міста прибувають колони зі сторони міста Токмак. В тимчасово зайнятих ворогом населених пунктах Каховка, Таврійськ і Нова Каховка Херсонської області спостерігається зменшення кількості особового складу противника. У містах залишається мінімальна кількість окупантів. По вулицях пересуваються патрулі. Українська авіація протягом доби завдала по ворогу 16 ударів. Під ураження потрапили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 6 позицій зенітно-ракетних комплексів противника. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління та 10 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!